Більше 80 днів голодує у російській в'язниці українська льотчиця Надія Савченко. А в Україні тривають молитви на підтримку її духа і тіла. Взагалі, ми всі зараз повинні більше молитися і постувати, тому що у такий спосіб можемо сприяти не тільки власному очищенню, але і миру в Україні. Як? Дивіться про це зараз у програмі. Мужня льотчиця Надія Савченко перебуває в ув'язненні в Росії і більше 80 днів голодує, протестуючи проти свавілля режиму Путіна та свого незаконного арешту. Стан її здоров'я надзвичайно важкий. У ці вихідні тисячі вірян різних конфесій України молилися на Софіївському майдані у Києві, аби укріпити дух і тіло Надії. У Черкасах голова обласної ради Валентина Коваленко, стурбована важким виснаженням Надії Савченко, запропонувала, не чекаючи вихідних, помолитися за мужню українську льотчицю. Молебен за укріплення духу і тіла Надії Савченко відбувся у Свято-Троїцькому соборі Черкас. Милостиво за відпущення гріхів раби твоєї Надії, що знаходиться у в'язниці, і молитвами її, як чоловіколюби, всесильною твоєю рукою, від усяких злих обставин визволи і на свободу виведи. Бо ти благий, чоловіколюбний Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Коли зараз багато українців, наших братів на фронті, зброю в руках, воюють з ворогом видимим, вона воює, будучи полоненою, і з ворогом не тільки видимим, ще й невидимим. Тому що невідомо нам, якими способами намагаються зламати її волю, в першу чергу. Тому що вона страшна для тої системи, саме з тою волею і протистоянням, яке вона має. І ми зараз молилися, щоб Господь визволив її від кайданів, згадували приклад апостола Петра. Бог всесильний і може будь-яку людину визволити з будь-яких кайданів, якщо на це є воля Божа. Але ми повинні усвідомлювати, що не завжди воля Божа є такою. І згадати приклад самого Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа, який теж міг визволитися своєю власною божественною силою із кайданів. Тим не менше він пішов на хрест, щоби на хресті перемогти диявола. І саме смертю своєю він і переміг диявола. Також і Іоанн Хреститель, предтеча Господній, теж Бог сказав про нього, що нема на землі більшого за Іоанна Хрестителя, народженого від жони. І його Бог міг легко визволити від кайданів, але воля Божа була інша, а саме постраждати Іоанну Хрестителю для того, щоб, зійшовши в Шеол, проповідувати і там пришестя Месії для тих, хто перебували в Шеолі ще від часів Адама. Таким був промисел Божий про спасіння світу. Нам треба підтримати нашу мужню співвітчизницю, яка є уособленням української нації, переконана Валентина Коваленко. Надія Савченко – це справді без перебільшення символ нашої України, символ тієї нескореності, символ отої духовної мужності, символ сміливості. І ви знаєте, дивлячись зараз на неї, от відчуваєш острах за те, що, не дай Боже, вона помре, і якісь такі відчуття, що тоді буде відбуватися в нас в Україні. Вона справді якось начебто зараз як барометр. Ми на неї дивимося, відчуваємо внутрішньо, кожен відчуває, що від її стояння такого чіткого, там незламності залежить якоюсь мірою доля України.
Тому я закликаю всім, якщо не в храмі, то просто наодинці самому з собою помилитися за Надію, бо в неї навіть символічне ім'я. Ми надіємося на те, що все-таки Україна вистоїть у цій шаленій боротьбі, багатовічній боротьбі із російським агресором, і ми переможемо. Тому дай Боже її здоров'я, духу, щоб вона все це, оця така худесенька, незламна жінка, винесла. От це як Україна, яка потрапила у в'язницю, і хочеться, щоб ця в'язниця була абсолютно тимчасовим явищем. Нагадуємо, що Надія Савченко голодує більше 80 днів. Стан її здоров'я надзвичайно тяжкий. І тому молитви за укріплення духу і тіла Надії продовжуються. Ми повинні молитися і за неї, і в тому числі цей піст, особливо християни повинні посвячувати саме боротьбі за Україну, саме боротьбі із ворогом. Тому що людина повинна молитися за Україну, християнин повинен молитися. Звичайно, все можливе від нього робити для того, щоб допомогти воїнам, щоб вкласти в свою лепту, в справу перемоги над ворогом. Але для того, щоб наша молитва була щирішою і чистішою, ми повинні і поститись, бо надаремно сказано у Святому Писанні, що багато може щира молитва праведного. А людина, коли поститься, коли душу свою очищає, то і помисел її стає чистим, і ближче людина до Бога, і більше Господь чує наші молитви, тому що і ми тоді щиріше до нього звертаємося. Тому і цей піст особливо християни повинні посилити, покласти собі таку ціль, щоб таку маленьку жертву зробити перед Богом за нашу спільну справу перемоги над ворогом. Триває Великий піст, який готує нас до найбільшого православного свята – Світлого Христового Воскресіння. Загальна тривалість Великого посту разом зі Страсною Седмицею – 48 днів. Піст або говіння – це відмова не тільки від певної їжі, але й від усіх шкідливих звичок та веселощів. Це час каяття, роздумів та молитви. Упродовж цього Великого посту Християнська Церква закликає віруючих утримуватися від вживання м'яса, молока, яєць і риби, в тому числі у складі різних страв. Риба дозволяється лише на свята Благовіщення і входу Господнього в Єрусалим. Усі святі і праведники постували, бо без цього неможливо досягти найбільшого Божого дару – любові. Головна ціль посту – не просто постити ради того, щоб отримати святої чи іншої їжі, а головна ціль посту – духовно очиститися, боротися з пристрастями, боротися з гріхом. А тому до тілесного посту християнин обов'язково повинен додавати і духовний піст, бо одне доповнює інше. І тоді, скільки ми від тіла відняли, стільки сил для душі додали, як каже святий Василій Великий. От люди часто кажуть, що їм важко постувати, очевидно, тому що вони якраз не враховують цю духовну складову, яка повинна бути першою. Якщо людина розуміє, заради чого вона це робить? Так, дійсно. Якщо людина ставить перед собою якусь ціль, тобто, якщо, наприклад, ставить перед собою ціль боротися з гріхом, боротися із страстями, то тоді їй набагато легше постити. Якщо вона розуміє, для чого це робить, тоді їй набагато легше це робити. Коли піст не стає самоціллю, а засобом зблизитися з Богом, засобом стяжати благодать Духа Святого. І тоді людина не просто своїми силами поститься, а тоді людині в цьому допомагає Господь Бог, благодать Божа, яка укріпляє, яка неміч не поповнює, і з допомогою Божою можна все, як каже апостол Павло, можу все іменем Христа, який в мені. Піст – це перш за все рух, активність духу, боротьба із млявістю, лінощами, зманіженістю, розслабленням волі і тіла. Це боротьба за життя, за свободу духа від звичайного рабства, казав митрополит Антоній. Кажуть, що дітям дозволено не постувати або послабляти піст для тих, хто хворіє і так далі. Але ж, в принципі, певне таке дотримання дієт, якщо, скажімо так, або обмеження в їжі, воно корисно в тому числі і насамперед хворим людям. І хворим, і дітям корисно постити, і потрібно постити. Про це і святі отці кажуть. Можливо, не кожен може понести одинакову міру поста. Тут вже повинен бути такий індивідуальний підхід. Якщо комусь потрібне якесь послаблення, то в церкві немає такої строгості, щоб всіх підігнати під одну планку. А звичайно, якщо у когось є якась потреба, то піст послаблюється. Чи це, наприклад, мати, яка кормить дитину груддю, чи жінка, яка виношує дитятко під своїм серцем.
Звичайно, таким людям послаблюється піст. Але якщо хоч частково, але постяться, то ми повинні зрозуміти, що цим духом, яким мама живе, наповнюється і її дитятко. І це, звичайно, тільки користь приносить. Ніколи такий піст, розумний піст, він ніколи шкоди не принесе людині, а тільки користь і для душі, і для тіла в тому числі. Незліченні випадки, коли піст і молитва зупиняли хворобу, рятували від смертельної небезпеки, зупиняли нещастя, рятували життя іншим людям. Піст допомагає людині знайти правильний настрій серця, сокрушенний і смиренний. Це єдина жертва, яку чекає від нас Господь. Потреба християн під час поста приходити до сповіді і до причастя. Тому особливо період Великого поста, особливо в суботні, в недільні дні, багато людей, набагато більше, аніж в такий рядовий час, приходить до храму, щоб саме приступити до таїнства покаяння і до таїнства причастя. Бо це дуже важливо. Без покаяння, без Євхаристії немає життя християнського насправді. Тому що той, хто не кається в гріхах, він сам себе віддаляє від Бога, відштовхує сам себе від Бога. Ви часто запитуєте, що я можу зробити в ім'я миру в Україні? Відповідь проста – молитися і постувати. Навіть цілі народи, які були приречені на смертну кару через гріх, завдяки посту і покаянним молитвам спаслися. І зараз, коли в Україні війна, саме наш щирий піст і молитва є тією могутньою духовною зброєю, якою ми можемо зупинити війну. Коли приходить період Великого посту, то диявол ж не хоче, щоб людина ставала кращою. І от коли християнин починає поститися, то одразу наверх починають вилазити всі наші пристрасті, всі наші гріховні звички, там і в сім'ї, і в колективах, де люди працюють, часто бувають якісь, виникають суперечки, які до того і не виникали. Але якраз в цьому і заключається ціль посту, щоб ми особливу увагу звертали на ці моменти. І тоді, бачачи це, знали, з чим боротися, знали, яка в нас проблема. І от людина, перш ніж піти до лікаря, вона повинна сама собі зрозуміти, що от, визнати, що от я хворий тою чи іншою хворобою, і мені потрібно лікуватися. І тоді приходить до лікаря, розказує, що їй болить. Так само ж і тут християнин. Він в такий період повинен більше побачити свою душу, усвідомити свою гріховність і шукати, як би побороти ту чи іншу пристрасть і той чи інший гріх. Піст возносить молитву на небо, стаючи для неї наче крилами, казав святий Василій Великий. Піст – не мета, а засіб, без якого досягти мети дуже важко. Найголовніша мета і заповідь – любити Бога. А Бог говорить – любить Його той, хто виконує Його слово. А я хочу побажати, щоб за цей піст всі ми стали добрішими. Тому що наше суспільство, наша Україна буде змінюватися тоді в кращу сторону, тоді, коли кожен з нас особисто буде змінюватися, в тому числі і духовно змінюватися, ставати добрішим, більше уваги приділяти ближньому, любити ближнього, замічати нужди, потреби, біди інших людей, а не тільки свої власні. І якщо кожен з нас буде змінюватися, то буде змінюватися і наша держава, і тоді нас чекає світле майбутнє. Бо ми не повинні думати, що наше майбутнє залежить від когось, там, від влади, від людей, які приймають якісь рішення, а кожен повинен в першу чергу подивитися на себе. А що я зробив для того, щоб ми жили краще, в кращому суспільстві, в кращій державі?